Світлана Куликова – одночасно і завідувача амбулаторії номер 6, лікарка-терапевт. Тому про усі особливості роботи медиків у період пандемії знає, як то кажуть, з власного досвіду. Робочий день її і колег наразі може тривати з 8 ранку до 8 вечора, бо пацієнтів дуже багато. Дуже велика нагрузка на даний момент на врачей, около 50 чоловік кожен день. Плюс еще нужно не только посмотреть пациента, но и в двух программах внести все данные. Это программа, там, где мы вносим карточки пациентов, отмечаем приход-уход пациента, запись идет пациента. И вторая программа, где мы создаем подии и взаимодии, и там, где мы выписываем больничные листы. Амбулаторія номер 6 – одна з найбільших в Покровську. Вона обслуговує близько 10 тисяч осіб. Це усе селище Динзаводу та прилеглі до нього віддалені приватні сектори. А лікарів тут усього 5. І приходять до них пацієнти як з симптомами ГРВІ та грипу, так і більш важкими захворюваннями. Каждый день прием у нас состоит из повторных пациентов, которые уже были и повторно приходят на прием, и из первичных пациентов. Ну, порядка, конечно, 10, ну, может, меньше пневмонии практически каждый день есть. Практически все ковидные пациенты, я вам так скажу. Пацієнтам, що мають підозру на ковід, одразу в амбулаторії роблять ПЛР-тести. Сергій Петрович почувається добре, а здати біоматеріал вирішив просто для себе. Просто для себе. Олена Анатоліна щодня відбирає матеріали для ПЛР-тестів як мінімум у 20, а то й півсотні пацієнтів. Каже, у цій справі важливі точність та акуратність. Берутся маски, іменно ПЦР, іменно ці тести. А остальні, да, і в крові, і вени беруть, це в частних лабораторіях. Працює при 6-й амбулаторії пункт вакцинації. Бажаючих щепитись проти COVID-19 тут чекають з понеділка по п'ятницю з 13 до 14 години.